Покращення іміджу міста – це збільшення туристичного потенціалу і збільшення інвестицій, переконані у департаменті інвестиційної політики. Його директор Ігор Попадюк каже, цьогоріч туристичний збір збільшився. Туристичний збір – 1 508 000, якщо його в середньому розділити на кількість туристів внутрішніх, це туристичний збір з внутрішнього туриста 18 гривень, то за даними Державної агенції розвитку туризму, один турист в місті залишає в економіку міста за один день 1300 гривень. Тобто в економіку міста туризм вливає 116 мільйонів гривень за 2021 рік. У 2022 році, зазначає Ігор Попадюк, планують робити фокус на такі напрямки. Є такі види туризму – діловий, подієвий, культурно-пізнавальний, освітній, лікувально-оздоровчий і гастротуризм. Ми бачимо, що ми можемо рости в таких напрямках, як діловий, подієвий, культурно-пізнавальний і гастротуризм. Мету, яку ми перед собою ставимо, це перше, зацікавити туристів відвідати наше місто на довший період часу. Ми робимо стратегію «плюс один день» та забезпечити усі їхні потреби для комфортного перебування. Також у планах розробка нових туристичних маршрутів у місті, побудова локацій та налагодження навігації для зручності. Ольга Грицю, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».